Можна сказати, що тренд цього сезону – це сабордінг. Це досить молодий вид спорту, який є різновидом серфінгу. Однак сабборд комплектується спеціальним веслом, за допомогою якого і здійснюється управління. А як все це працює, перевіримо сьогодні на собі. Це Маша, і сьогодні вона наша інструкторка сабордінгу. З чого ми сьогодні будемо починати? Перед виходом на воду ми проводимо обов'язковий інструктаж. Для початку ми відрегулюємо весло під наш рост. Ставь руку. Після того, як ми налаштували весло, що ми робимо далі? Любое обучение мы начинаем на суше. И сейчас мы разберем, где мы должны находиться на доске, как грести, как держать весло. У доски есть центр, это ее ручка. И находимся мы всегда по центру. И начинаем мы с коленок. Ну, давайте тогда спробуем вот так. Клади весло. І становись на коленки так, щоб ручка була чітко між ног. Ну, ми вже стоїмо на колінах, і тепер потрібно навчитися працювати ось цим веслом. Як це правильно робити? Беремо в руки. Одна рука у нас знаходиться чуть ниже, вторая вище. Работаем ми веслом з двох сторон. Тобто, з одної сторони, от носика к корме. Делай, як будто імітацію, да. От носа к корме. І со второй сторони перехватываем весло. И делаем то же самое с другой. От носа к себе. Таким образом мы будем двигаться вперед. Сидячи, я тут все зрозуміла, це ну, трошки легко. Хотілося б спробувати щось більш екстремальне. Для этого мы можем встать на ноги. Для того, чтобы встать на ноги, берем весло в кулачки, упираемся перед собой и по одной ноге ставим вместо колена. Ставим в район ручки. Одна нога и вторая нога. Ноги чуть-чуть шире. Есть. И поднимаемся. Когда мы это сделаем на воде, ты встанешь и упрешься веслом в доску. Это твоя третья точка опоры, и тебе будет более комфортно и более устойчиво. Верхняя рука у нас уже находится сверху ручки. Нижняя чуть-чуть вот сюда. Вот так вот. И работаем мы точно так же с двух сторон. С одной стороны от носика к себе. Еще раз. Есть. Перехватываем весло. Да, и с другой стороны от носика к себе. Це мій перший такий досвід, і я, чесно кажучи, дуже боюся впасти у воду. Що у такому разі робити і як можна себе убезпечити? Боятися не потрібно. Ми одягнемо страховочний жилет і прицепимо ліж. Це називається ліж, страховочний поводок. Він необхідний для того, щоб, якщо ти вдруг упадеш з доски, доска від тебе далеко не уплила. Його обов'язково одягають, коли вітер і на морі. Тобто, якщо навіть ти падаєш, доска від тебе нікуди не дівається. Вдяглися, повністю екіпірувалися, зараз можемо залазити вже на дошку. Я так розумію? Да. Все зробила? Да. Ну, давайте починати. Начнемо ми. Пристегнемося лішом. Ставь сюди ногу. Яку саме? Любую, яку тобі удобно. От сюди. Раз. Стой, ага. Не залазь. І цепляємо його к ноге. Дальше мы становимся на коленки. Сюда. Рука, рука, колено, колено. Угу. Так. Ух ты, мій. Раз, це два. Досить страшно. Наче така нахиляється. Угу. Сейчас отрываю ручки. Поднимай так. Таз. И попробуй расшатать доску со стороны в сторону. Это необходимо для того, чтобы ты поняла, насколько она валка и устойчивая. Це перевірка моїх нервів на міцність просто. Что-то вроде. Да, сильнее, сильнее. Так. Вот так. И сейчас мы на коленках вот так вот пройдемся, сделаем кружок, чтобы я точно понимала, что ты можешь управлять доской, что ты понимаешь, что делать, и потом мы уже будем становиться на ножки. Так, добре. Ну, це моя буде перша подорож. Сподіваюся, що вона закінчиться вдало, і я просто не впаду у воду. Або це буде дуже ефектний кадр. Да, давай. Да, и прям, да, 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 да. Еще, смелее, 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 греби. Греби, давай, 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 смелее, смелее, смелее. Еще, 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 смелее, быстрее, с коленок никуда не денешься. Просто неймовірно, мені дуже сильно сподобалося, і я раджу вам усім спробувати. Дякую, Маша, за таку класну подорож і дуже велике спасибі за такий чудовий інструктаж і чудово проведений час.
пожалуйста, приходите еще. 11 канал. Усі фарби твого життя. Обов'язково підписуйтесь на наш YouTube-канал, щоб дізнатися першими про найважливіше. Слухайте, дивіться, коментуйте.